Сніг у Львові, в Стрийському парку. Бачите, як тут все добре-добре засипає снігом. Так воно настає, коли приходить зима. А іноді зима буває ще восени. Нагадаю, що у нас зі Стрийського парку є зимові, літні, весняні, осінні відео. Всі доріжки ми обходили, кому цікаво, бо зараз написати, чому не тою територією парк. У нас є всякі відео з парку. Прямо алея Альтань, алея Платанів, ми туди не підемо. Підемо сюди. Лібіш. На деякі дерев є додане листя. Ну, лавочки порожні, цього нічого дивного нема. Не втомлюсь повторювати. Багато туристів хотіли би, щоб у Львові така погода була на Новий рік, на Різдво, коли вони приїжджають. Але, на жаль, погода не узгоджує свої приїзди з туристами. Такий сніг хлопати. Де тоді, коли йому добре йти. Парк засипаний.
Хуртовина справжня. Теж є п'яна вишня. В цю пору вона не настільки популярна, як на площі ринок, але вона є. Ну і ласик та ласик. Звичайно, що взимку фонтан не працює.